Доброго ранку, Вінниччина. Прокидайтеся разом з телеканалом UA Вінниця. Програма вже розпочалася, новий день. Сьогодні, як завжди, протягом 2 годин будемо вас інформувати, ділитися цікавими, ще курйозами, гарними підбірками для того, щоб покращити ваший настрій і справді розпочати вашу середу цікаво. Тож, друзі, сьогодні для вас працюватиме у студії Наталія Шевчук та Інна Галецька. Хочемо нагадати, що на календарі сьогодні вже 8 квітня, середа, середина тижня. Зазвичай більшість із вас сидить на карантині вдома, деякі люди працюють, отож, можливо, хто збирається на роботу, отримуєте цікаву інформацію, хто сидить вдома, теж отримуєте інформацію саме про те, якою буде сьогодні погода. Передбачають синоптики, що сьогодні буде досить таки теплий день, має бути 21-22 градуси тепла, незважаючи на те, що вночі саме заморозки ще цими днями. Але ось вже ми очікуємо ось такої теплої весни. Якою ж буде саме конкретно сьогодні погода у Вінниці та області, дізнавайтеся з прогнозу погоди, про який дізнавалася Тетяна Щегловська. Доброго ранку! Вітаю з новим днем! На календарі 8 квітня, середа. За прогнозами синоптиків, у Вінницькій області тепла, ясна погода. Вдень температура сягатиме максимально до плюс 20 градусів, вночі знизиться до плюс 4. На півночі області сухо та сонячно, вдень плюс 20, вночі плюс 4. На заході Вінниччини погода буде ясною. Стовпчики термометрів фіксуватимуть у світлу пору 20 градусів тепла, у темну – 6 із позначкою плюс. У південних районах температура повітря вдень становитиме 19 градусів вище нуля, у темну пору – плюс 6, сонячно впродовж всього дня. На сході області небо залишатиметься безхмарним, температурний максимум вдень – плюс 19, вночі – 4 градуси вище нуля. Сонячно і в центральних районах, 19 градусів тепла у світлу пору та плюс 7 у темну. Що ж до погоди у Вінниці, сьогодні тут також ясно, опадів не прогнозують, плюс 19 у світлу пору та 5 градусів вище нуля вночі. Це вся інформація на сьогодні. Вдалого дня і до зустрічі! Ну що, друзі, ми далі продовжуємо і хочемо ділитися наступною новиною. Не забуваємо про те, що Україна перебуває в карантині, і всім слід дотримуватись певних правил, які ми вже добре знаємо. Це мити руки, так, провітрювати свою будівлю, виходити лише в потребі великій, або ви, звичайно, якщо виходите на роботу. Не забувайте про собі мати документи, так, посвідчення певне, і будьте чемними, поводьтесь дуже добре. Звичайно, є певні ось такі правила, які дотримується кожна країна, так, і є такі курйозні правила, які мають відношення тільки до певних країн. Хочемо про них сьогодні розповісти, щоб ви більше дізналися. І хто знає, можливо, це когось із вас надихне на якісь певні нові звершення. От зробили таку дивакувату підбірку різних країн, а ми перераховуємо зараз вам такі заборони, які найцікавіші. До прикладу, в Швейцарії там вважається забороною перефарбовувати будинок без ліцензії на конкретний колір. Тобто потрібно заліцензувати цей колір, так, внести до певного списку, і лише тоді вам дозволять перефарбувати ваш будинок. Ось така цікава ситуація. Далі хочу вам розповісти про Сінгапур. У Сінгапурі після 3-го покарання за засмічення громадського транспорту, простору, людину зобов'язують прибирати вулиці по неділях. А на спину прикріпляють табличку «Я насмітив». Подібні покарання навіть можуть транслюватися по місцевому телебаченню. Тобто, бачите, як гарно покарують, можна сказати, так людей за те, щоб вони не смітили. Ну і хочу ще додати, що у Сінгапурі продаж гумок незаконний, але жувати їх не заборонено. Закон впровадили після того, як безліч вживаних жувальних гумок почали знаходити на станціях метро та у вагонах. За залишену жуйку будь-де, крім сміттєвого бака, загрожує величезний штраф. Я б такий штраф також ввела у нас у Вінниці. Ну а тепер помандруємо до Великої Британії. Саме тут заборонено
заборонено їсти шоколадки у громадських транспортах. І залишати власний багаж без особистого нагляду тут теж незаконно. Тому у відповідь на «Придивіться, будь ласка, за моєю сумкою на 5 хвилин» англійці можуть насторожитися, тому що ось причиною є те, що терористи можуть помістити у цю сумку якусь вибухівку і залишити, щоб вона потім якраз і спрацювала, тобто вибухнула. Оскільки це стало реальною загрозою, цей закон був реально прийнятий для профілактики злочину і також для притягнення саме до відповідальності тих, хто його вчинив. Також цікавими є заборони у Норвегії. Якщо ви купуєте щось у пластиковій пляшці, з вас стягується додаткова плата, яка потім повертається, коли ви вже здаєте ось таку порожню тару назад. І також, щоб мати телевізор чи навіть відеомагнітофон, потрібно придбати на це ліцензію. Ось такі цікаві правила. Хочемо ще трішки додати, до прикладу, в Австралії, так, якщо вам раптом захочеться змінити лампочку, так, то ви не зможете це зробити самі, адже вам потрібно буде викликати ліцензованого електрика, який тільки тоді прийде і тільки тоді змінить лампочку. Ось така ситуація. А ще каже, що там не можна носити яскраві рожеві штани, їх можна носити лише у неділю. Ось так, така в них ситуація. Не можна. Поділимося цікавими такими заборонами, які відбуваються у Франції. Попільничка там вважається смертельною зброєю. Ось так. До того ж, цілуватися на залізницях у Франції також заборонено. І ще одна із заборон – це те, що якщо продукт містить у своєму складі сіль або цукор, виробник обов'язково має вказати на упаковці, що вам варто займатися фізичними вправами і їсти щоденно щонайменше 5 фруктів або овочів, аби слідкувати за своєю фігурою. Тобто, ви зрозуміли, друзі, є певні правила, яких потрібно дотримуватися, і в кожній країні вони чимось особливі. Ми з вами поділилися добіркою, надіюсь, вона була цікава і вам сподобалась, і трішки покращила ваш настрій, і ви за екранами трішки посміхалися. Ну що ж, ми далі продовжуємо, давайте дізнаватися, чим багатий сьогоднішній день, які дати увійшли до сьогодні, тому давайте це більше дізнаватися з наступної рубрики «Цей день в історії». За наказом Петра І в Петербурзі починають систематично стежити за погодою. 1766. У США запатентована пожежна драбина. 1820. Грецький селянин Ергос Кедратос з острова Мілос виявив на своїй землі античну статую, яка сьогодні прикрашає Лувр і відома усьому світу як Венера Мілоська. 1853 відкривається перший офіційно зареєстрований шаховий клуб. 1904 Велика Британія і Франція підписали угоду, яка отримала неофіційну назву «Сердечна згода». 1930 на екрани СРСР вийшов кінофільм Олександра Довженка «Земля». За версією ЮНЕСКО стрічка входить до списку топ-5 шедеврів світового кінематографу. 1946 у Женеві відбулось останнє засідання Ліги Націй, організації попередниці ООН. 1947 фіксується найбільша пляма на Сонці до 18 мільярдів квадратних кілометрів. 1971 біля Лондона відбувся перший світовий конгрес ромів, на якому був встановлений гімн і прапор, верхня частина якого синя, що символізує небо, нижня – зелена, символізує траву, посередині – червоне колесо, як символ вічної дороги. Хочемо нагадати, що саме зараз перебуває Україна і багато країн світу саме у такому строгому жорсткому карантині. І як уже говорила Іночка про те, що потрібно дотримуватися все-таки ось таких правил і, зокрема, правил гігієни. І говорять саме, і ми маємо змогу переконатися на тому, що постійне миття рук із незараження антисептиками може спровокувати саме проблеми зі шкірою. І це не привід саме припиняти усі
гігієну рук, але привід ознайомитися із порадами, що можна зробити для того, аби саме уникати ось таких дерматитів. І саме що можна зробити, аби шкіру, стан шкіри покращити, говорить про це Уляна Супрун. І саме які поради Іночка далі розкаже. Так, друзі, що потрібно робити? Якщо ви купуєте вже певний антисептик, так, то зверніть увагу на те, щоб він містив ще собі певні додаткові такі елементи, як, я не знаю, гліцерин, так, олія, чайна олія, там, дерева чи щось таке. Тобто має бути зволожуваний якийсь ефект, да, для того, щоб ваші пальчики не так лущились, не так тріскались і не, ну, щоб не боліли. Тому обов'язково робіть ось на це натиск такий, якщо вже ви придбаєте антисептик. Або ви можете окремо купити спирт, так, і додати до нього ж так само гліцерин, і це вже покращить дію антисептика. Ну, не забувайте додавати ще ефірні масла, це для того, аби перебити ось запах спирту, аби від вас не йшов такий шлейф довгий, спиртовий. І, звичайно, не забувайте про те, що руки потрібно мити 20-30 секунд, так, під теплою водою, не гарячою, адже також це можна пошкодити таким чином шкіру рук. Ну, і, звичайно, не забувайте, що мила рідкого потрібно брати небагато, для того, щоб не було цієї мильної слизі у вас на руках, і ви її добре змивали. Тому дотримуйтесь таких правил. І ще багато людей пишуть стосовно твердого мила. Так? Його також можна використовувати, також можна не мити руки, але пам'ятайте про те, що воно набагато більше сушить шкіру, ніж звичайне рідке мило. Ось такі цікаві поради, і зрозуміло, що більшість з вас зараз залишається вдома, тому після того, як ви миєте руки, потрібно їх щільно, насухо витирати рушником. Рушник має бути у кожного персональний. А щодо того, якщо ви ходите все-таки на роботу і миєте руки на роботі, то потрібно використовувати для цього сухі паперові рушники, аби саме вони були гігієнічними. Також радять не користуватися електричними сушарками, тому що вони теж можуть бути таким розплідником інфекції. Отож, використовуйте все-таки паперові рушники. Ну і давайте згадаємо про те, що ви помили руки і думаєте, обійдемося без рушничка. Так от, друзі, коли ви залишаєте мокрими руки, так, і ходите десь, вони можуть обвітрюватися, і це також впливає на стан вашої шкіри і може її погіршити. Тому, друзі, старайтесь витирати, мати при собі рушничок, як вже говорила Наталя, або мати при собі певну якусь серветку, так, а якщо вже ні, то, я не знаю, нічого страшного, вже висохнуть, але тоді вже користуйтеся засобами такими, як крем для рук, так, які має корисні елементи, які можуть зволожити вашу шкіру. І не забувайте про вазелін. Це, мені здається, один із таких із тих засобів, який справді може покращити шкіри рук і надати їм гарного догляду. Такі лайфхаки від Уляни Супрун. Друзі, ми далі продовжимо для того, щоб ви були гарними, для того, щоб ви були впевненими в собі. Так, варто робити щодня зарядку. Як казав наш попередній гість минулої програми Руслан Кобялко, що саме ось ця, як то кажуть, кожен день. Систематичність. Систематичність, вона потрібна, і тому це буде кращий результат, ніж ви будете себе один день налаштовувати на 20-30 хвилин. Краще зробити 15, але кожен день. Тож, друзі, просто зараз долучайтесь до наступної рубрики «Фізкульт. Привіт!». Ну що, фізкультурну зарядку, таку розминку, певно, зробили. Якщо ви її виконали, молодці. Тепер час подумати і про їжу, так, про сніданок. Друзі, виникла зараз така ситуація, бачите, що усі торгові центри, ресторани, кафе та інші заклади закриті. І як виживати ось таким закладам нині, це вони переходять більш на доставку для того, щоб хоч якось підтримати свій певний бізнес. І ми хочемо розповісти, що в Україні запрацювала перша хмарна кухня. Вони починають з Києва. Ця хмарна кухня – це такий формат роботи закладів, коли вони обслуговують замовлення клієнтів тільки онлайн або ж за телефоном. Це така вдала операція, що дасть змогу закладам переналаштувати цей робочий процес, забезпечити завантаженість кухні та розширити мережу доставок. У підсумку це дасть можливість зберегти бізнес, робочі місця та клієнтів в умовах роботи, говорять люди, які створили цю хмарну кухню. Дійсно, для користувачів ось такого хмарного сервісу,
навісу, це відкриваються нові можливості, тому що можна замовляти їжу з ресторанів, які фізично розташовані зовсім в інших районах міста. Водночас доставку обіцяють здійснювати за 45 хвилин, це не так багато, тому що якщо людина захоче поїхати сама, до прикладу, в якийсь район міста, замовити їжу, потім привезти назад, це займе набагато більше часу. І у нинішніх реаліях саме утримувати ось такі ресторани, це дуже часто нерентабельно, тому і багато з них закриваються. Але ті, хто можуть все-таки вижити, для них це теж великий плюс. Так, тобто говориться про те, що от зіштовхнулися власники з тим, що не потрібно мати такої великої кухні або такої великої площі, не потрібно платити оренду. Тобто навіть в певному якомусь, в певній якійсь мірі, так, це хороший варіант того, аби от готувати і працювати на винос, як кажуть. Тож, друзі, якщо ви не замовляєте їжу додому, а готуєте її самостійно, є у нас наступна рубрика «Бон апетит», де Даша Дробович розповідає, що можна приготувати вдома, щось цікавеньке, своїми лайфхаками, порадами. Тому, друзі, якщо ви ще не встигли приготувати сніданок, можливо, Даша вам щось порекомендує і ви його приготуєте просто зараз. Тож дивіться, записуйте, занотовуйте і смачного вам! Доброго ранку, з вами Дар'я Дробович, і сьогодні ми з вами приготуємо шоколадний фондан. Це та страва, яка вразить кожного солодкоїжку, яка обожнює шоколад. Отож, для приготування шоколадного фондану нам знадобиться 50 грам молочного і чорного шоколаду, 25 грам цукру, 35 грам борошна, 2 жовтки, 1 ціле яйце, 50 грам масла і силіконові формочки. Спочатку вмикаємо духовку на 200 градусів, тому що ми маємо зробити наш фондан, щоб він був рідкий всередині. Це головне, щоб була висока температура саме в духовці. Тим часом ми беремо наш шоколад та масло, з'єднуємо їх і відправляємо на водяну баню. Шоколад та масло об'єдналися. Зараз водичка почне нагріватися та нагрівати нашу масу. І будемо спостерігати, як маса буде однорідною. Масло і шоколад об'єдналися та розтопилися. Ми поки відставляємо, щоб воно охолонуло, і беремо наші яйця та цукор. Діляємо ще один білочок від жовтка. Беремо яйця, цукор, об'єднали і збиваємо до пишної маси. Маса має побіліти та збільшитись декілька разів. Ось маса збилась. Ми відставляємо її. Поки ще наш шоколад з маслом охолоджується, ми візьмемо наші формочки та підготуємо їх до випікання. Для цього нам знадобиться шматочок масла, який розподілимо по формочці, щоб фондан легше було діставати. Спочатку ми змастимо його маслом, а потім просипемо какао. Ось ми стелимо формочку маслом, сипаємо трішки какао і розподіляємо його так, щоб воно залишилося повністю на стіночках нашої формочки. Так ми робимо зі всіма нашими формочками. Ми беремо яйця, ще їх трішечки дозбиваємо і додаємо наш шоколад. Він вже охолонув,
Охолоджуємо ми шоколад для того, щоб жовтки не зварилися, тому що коли гарячу додати до яєць, то яйце просто може зваритися і зробитися комочками, які нам не потрібні. Перемішуємо. Об'єднуємо яйця та шоколад та цукор. І також перемішуємо. Маса готова. Для того, щоб рівномірно розподілити масу у формочки, я вам пропоную взяти кондитерський мішечок, загнути трішки кінчик, поставити ось так на якусь ємкість. Беремо лопатку, всю масу виливаємо. Достаємо ось наш кінчик. Беремо вже наші підготовлені формочки та виливаємо. Але не до кінця, залишаємо десь приблизно 0,5 см, щоб фондан ще мав змогу, щоб вирости. Розливши фондан по формочкам, ми відправляємо його у духовий шкаф на 5-7 хвилин, щоб взявся такою кірочкою і все, і достаємо. Ми будемо спостерігати і відправляємо. Беремо формочку, перевертаємо і ось так. Вони достаються з легкістю. Ось, спостерігаємо, як наш фондан витікає. Цей запах можуть почути навіть наші сусіди. Ось, за допомогою такого легкого рецепту ви можете приготувати дійсно шоколадну насолоду. Зараз декоруємо. Ось наш фондан готовий. Такою шоколадною насолодою ви можете порадувати своїх рідних та близьких. Напевно, цей запах навіть чують сусіди. Неймовірно. Смачного! Програма «Новий день» триває, вже до нас прийшли наші і нові гості. Хочемо з вами більше познайомити, адже ми знаємо, що у Вінниці вже більше 3 тижнів закриті певні заклади, так, особливо ресторани, кафе. Хочемо дізнатися про те, як вони працюють, як підтримати улюблений заклад, чим ми можемо допомогти, і більше дізнаємося про їхню роботу. Тож давайте знайомитись ближче. У нас у студії Ірина Мамедова, вона су-шеф одного з вінницьких ресторанів, одних із вінницьких мереж закладів. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Пані Ірино, хочемо дізнатися, як працюють зараз так ресторани, в якому форматі? Адже ми знаємо, що саме у цій мережі ресторанів, які ви працюєте, був великий спектр. Там була і кава, і морепродукти, і грузинська кухня. Список великий. Як вдається зараз ось цю роботу ще тримати на плаву і яким чином ви зараз функціонуєте? Ну, по-перше, ми змістили всі ресторани, які в нас їх не один, не два. Ми перенесли кухні морських і татарських ресторанів в одну, і так само бургерний ресторан і грузинський ресторан в другому ресторані працюють. Тобто трошки зменшили кількість страв в меню одного, другого, третього, четвертого, п'ятого ресторанів. І таким чином ми, скажімо так, працюємо зараз на трошки скороченому меню на доставку, на самовивіз. Ми знаємо, що от ви саме такі є ключові, можна сказати, в нашому місті, які користуються попитом серед населення. Так? Як до вас часто звертаються і що найбільше замовляють? Ой, рекламувати себе не можна, це однозначно, тому скажу, що такі страви, які цікавлять наших гостей, то є достатньо прості страви, найчастіше.
Йолки-палки, як вам сказати? Ну, ті страви, які користуються попитом, то хачапурі, хінкалі. Люди все-таки на роботу замовляють, да, більше? Чи є й доставка додому? Ні, фактично додому. Доставка додому і самовивіз теж так само люди приїжджають і забирають з собою. Так. Тобто ви все-таки робите ставку на самовивіз, на доставку, щоб для того, щоб ще підтримати свій бізнес, правильно? Ну, по великому рахунку, так. Самовивіз то не так багато, але доставка більш працює. Ми працюємо з 5 службами доставки, скажімо так, то нині, в принципі, непогано. От багато людей цікавиться стосовно того, як працівників. Адже знаємо, що ресторани – це завжди купа людей, які там виконують певну роботу. Так, це офіціанти, це повари, це інші люди. Як вони зараз працюють? Чи вони зараз, до прикладу, я не знаю, дистанційно, чи вони взяли свою відпустку? Як у вас відбувається ситуація? Ну, наразі в нинішній час це дуже складно. Складно для тих людей, яких в нас був повний штат, а зараз працюють, як каже наш власник, самі генерали. Генерали – то керуючі ресторанами і шефи-сушефи. Для того, щоб не впала якість продукції, яку ми готуємо для гостей, ну і для того, щоб, скажімо так, потім, коли закінчиться це все, з генералами їм сплисти наверх. Ось так, ми бажаємо вам успіхів. А як щодо продуктів, в умовах карантину багато, наприклад, багато чого, можливо, зараз бракує саме серед продуктів, чи, можливо, завищені ціни на деякі продукти, як ви в цьому плані виживаєте? Ну, постачальники, які з нами працювали, на нині і працюють, тобто продуктова група є в достатній кількості, це раз. А по-друге, ми вже скоротили меню, скоротили ті, скажімо так, позиції, які дороговартісні і мають, скажімо так, для людей значну вартість і, ну, трошки скоротилися. Тобто, коли в магазинах продуктових ціни на дещо вже піднімаються, у вас все-таки вони прийнятні, такі, які були, такі і залишаються? В меню не змінені, ні в якому разі. Стабільності, тримаєте цю планку. Так. Так, хочемо ще запитати, що знаємо, що мережа ресторанів, в яких ви працюєте, так, долучається до певних соціальних подій, так, тобто ви не стоїте осторонь чужих проблем. І загалом знаємо, що ви вирішили допомагати медикам наших. Ви запустили ось таку, як можна сказати, акцію, що ви кормите медиків, доставляєте їм їжу. Розкажіть, будь ласка, більше про це. Ну, це якби не акція, це власне бажання було нашого власника, того бізнесу, де я працюю. Так, да, кормимо, значить, один ресторан з наших кормить інфекційну лікарню першу в суботу. Той ресторан, якому я працюю, в неділю кормимо 2 рази на день. І ще 2 рази на тиждень ми з понеділка запускаємо, харчуємо дитячу інфекційну лікарню. До цього приєднався ще один бізнесмен нашого міста, так само благодійно він, скажімо так, запропонував, ми не відмовились разом з ним, скажімо так, працювати на користь наших лікарів. І скажіть, як це відбувається, цей процес загалом? От ви приготували їжу, як вона, можливо, якісь є замовлення, що має бути, чи ви самі цей раціон складаєте? Самі... І доставка як відбувається? Ми самі складаємо, виключно працюємо з тою кухнею, з якою ми працюємо, тобто це цікаво, смачно і завжди ситно. Меню складаю я від нашого ресторану на ті страви, які, скажімо так, наш ресторан постачає, готуємо. І доставка, наша власна доставка, довозить страви у вигляді тепласечкому, гарнасечкому на місце вже їх призначення. От я вчора переглядала, да, Фейсбук, сторінку і бачила, що справді дуже є багато гарних відгуків за те, що дякують вам люди не лише лікарі, ще й медики, за те, що ви волонтери, ще дякують за те, що ви обслуговуєте. Тобто, що ви надаєте такий спектр послуг, в такий час дуже потрібен. Скажіть, будь ласка, а як ці обіди зовсім безкоштовні? Правильно? Так. Так, а як, ну, де ви берете фінансування, адже, в принципі, і людей не так багато у вас в ресторанах, я розумію, що є доставка, але за допомогою цього може так бути таке... Можливо, хтось підтримує ще вас фінансово якось, тому що це ж витрати немалі? Так. Ну, за власний кошт наших власників, по-перше, і по-друге, є ще, скажімо так, людина, яка захотіла приєднатися до нас, з своєю благодійною справою, скажімо так. І ми наразі, наш власник ресторанів і ще один вінницький бізнесмен. Допомагаєте людям? Скопіювалося і допомагаємо таким чином. Як ви відчуваєте сили отак втриматися впродовж карантину, аби от така надійна підтримка була, оскільки буде на весь період карантину, так? Ну, стоїть задача на весь час карантину –
так, харчування лікарень тих, яких ми взяли, скажімо так, під опіку. Так, ми ще знаємо, що ви долучаєтеся до соціальних проєктів вінничанки Діани Мороз і допомагаєте діткам, які потребують певної допомоги. Розкажіть трішки більше також. Так, працюю з Діаною, працюю Валерією, працюю я. Я виключно провожу дитячі майстер-класи для тих дітей, які, скажімо так, трошки обділені долею, але дуже, скажімо, талановиті діти. Ось, ми проводимо для них так само безкоштовні майстер-класи, де ми готуємо страви, потім споживаємо їх, сміємося, шуткуємо, і це наразі на такій веселій, добрій хвилі завжди. Завжди відбувається. І це, і можливо, залучає діток не лише до самого процесу, а й впливає потім вже, можливо, на подальшу долю когось, тому що ми бачимо, що ви так і енергійно, і зацікавлено з ними працюєте, що, можливо, хтось і в майбутньому теж захоче стати якимось, ну, можливо, кухарем, поваром. Є там в мене дівчинка, яка хоче, дуже-дуже хоче стати кухарем, але дуже складно таким дітям бути кухарями насамперед. У них свої мають бути потреби, можливості, mm-hmm. так, до цього всього. Хочемо ще дізнатися трішки про ось ресторани, так, як ведеться ваша робота? Ви приходите, на яку годину ви приходите? Чи у вас повна зайнятість, до прикладу? Як відбувається ваша робота? Повна зайнятість. Ми виходимо на роботу зранку, робимо заготовки певні, які, з якими треба працювати. І працюємо повний день, доставка починає працювати з 11 години ранку. Тобто з 11 години ранку людина вже має отримати своє замовлення. Якщо вона замовила це до 11-ї, і до кінця дня, до 10-ї години вечора ми працюємо з доставкою. А от в умовах карантину, як саме відбувається дотримання цих правил і гігієни, і санітарії, і вам, можливо, і досить таки важко, тому що потрібно і в масках бути, а на кухні все-таки спекотно, як ви це переживаєте? Ну, трошки важкувато в масках, бо дихати складно, але нічого не поробиш, так треба, значить так і будемо робити. В рукавичках, то ми загалом то завжди працюємо, ну, як кажуть, виживаємо. Виживаємо. Морально підтримуєте один одного. Ой, так, да, в нас дуже веселий колектив, морально підтримуємо однозначно. Як можна замовити у вас їжу? Так, можливо, хтось ось перший раз почув або вперше побачив. Розкажіть, будь ласка, як відбувається ця система? Чи потрібно куди зайти, заявку заповнити? Де можна побачити ось це меню, так, яке можна вибрати собі додому? На Фейсбуці є наші сторінки кожного ресторану. В кожному ресторані є на сторінці скорочене меню. Так само номер телефона нашої власної доставки. І ми ще працюємо з вінницькими безпосередньо доставками. По-моєму, якщо я не помиляюся, 4 служби доставки з нами співпрацюють. Угу. Тобто все швидко, легко і просто. Так. І скажіть, от як ось такі умови карантину, можливо, які от переключили багатьох з нас, нашу свідомість, як вони вплинули на вашу таку професійну діяльність, на, можливо, на такий творчий процес у створенні меню, можливо, на організацію роботи вашого колективу всередині? Ну, з колективу наразі зараз, на жаль, лишилися тільки, скажімо так, декілька одиниць, бо не працює повний склад ресторанів однозначно, ну, це достатньо затратно. Ось, переоцінили, певно, що багато що. Ну, 100% переоцінили, я думаю, всі, не тільки я і не тільки наш колектив. І надалі, мені здається, буде якось інакше життя складатися наше все. І на ваше меню якось вплинув саме ось цей карантин? Можливо, якось ви додаєте більше якихось вітамінізованих таких продуктів? Чи у вас взагалі все збалансовано і залишається так, як і було раніше? Ні, збалансовано так і ми залишилися, бо в нас вітамінний салатик якийсь ми додали туди. Але наразі за рахунок того, що той вітамін, який ми додали, він вже став, скажімо так, сезонним і перейшов свій час. Тому поки що так, ми працюємо на основному, але скорочено. Весь світ переходив в онлайн. Чи не задумувалися ви вже над відкриттям чогось нового в онлайні? І скажіть, чи збільшилося ось покупців? Ви зможете відслідкувати певний рейтинг, да? Чи ось збільшується людей, які от хочуть замовити доставку додому? Потреба збільшилася на рахунок доставки, так. Але ті гості, які приходили до ресторану, це ще максимально було завітати до гостя в ресторан, завітання і гостинний прийом в ресторані. А що ти вдома з'їсиш, те, що ти замовив? Ну, звичайно, що ти не готуєш нічого, але
прийти в ресторан – це краще. Як сама ця атмосфера, ну, вона впливає все-таки. Мені здається, вам як шеф-кухарю так хочеться от, побачити щасливі очі наїджені, так, і почути слова вдячності, а не через телефон чи, наприклад, на, у Фейсбук-сторінці. Це, звичайно, теж добре, але хочеться бачити ці очі. Так. Дуже сумуємо без гостями в ресторані, дуже. Дуже сумуєте. Ще хочемо вас запитати про те, як карантин закінчиться. Є вже якісь плани? Що б ви зробили найперше, мені здається? Бо вже люди, які закриті в своїх кімнатах, вони вже про щось мріють. Я розумію, що ви ходите на роботу кожного дня, і, можливо, у вас немає так багато часу помріяти. Але все ж таки, що ви б зробили, коли карантин закінчиться? Певне, що обійняла би весь свій колектив, який повернувся на місце. Обнімашки – це зараз те, чого не вистачає. Ну, ми в масці. Ми зрозуміли, що зараз так мережа ресторанів працює так досить активно і намагається ще витримати на плаву. Тому ми бажаємо вам успіху, щоб все вдавалося. Дякуємо вам за допомогу, за те, що ви справді допомагаєте і медикам, так, за те, що ви їх кормите. Це справді дуже гарна справа. Я думаю, що Вінниччина має пишатися такими людьми, як ви. Спасибі вам. А я нагадаю, що до нас у студію завітала Ірина Мамедова. Вона сушеф одного із вінницьких ресторанів. Друзі, ми продовжуємо далі. Не перемикайте. Далі буде ще багато цікавого. У період карантину кожен працює як може і старається акумулюватися для того, щоб і забезпечити робоче місце, так, і все ж таки надавати якісь певні послуги краще і швидше. До того ж, з 1 квітня Укрпошта надаватиме послугу прискореної міжнародної поштової доставки Express Mail Service. Про це повідомили у прес-службі оператора. Зазначається, що ось ця пошта – це сервіс прискореної міжнародної доставки, що надається національними поштами-учасницями Всесвітнього поштового Союзу. Як зазначають, тарифи будуть зниженими. Сервіс Express Mail Service дуже популярний в усьому світі зараз. І однак в Україні для більшості клієнтів він був зазвичай більш таким дорогим. Саме тому в рамках реінтеграції послуги в Укрпошту компанія переглянула ці послуги і значно знизила їх, і щоб зробити саме більш доступними для більшості клієнтів. Так, і пишуть більш детально про це, що з 1 квітня послуги для ось поштів, так, на 90% від усіх відділень надаватимуться за новою зниженою ціною. Для відправлень вагою до 2 кг користувачі отримують на 40% дешевшу доставку, ніж раніше пропонувалося. І до кінця карантину вже послуга працюватиме для 57 країн світу. Для відправки експорту будуть використовуватися вантажні авіаперевезення. Після стабілізації авіасполучення та відновлення повноцінної роботи національних пошт середній загальний термін доставки становитиме приблизно 7-10 днів для країн Європи, Азії та Сполучених Штатів. І цей сервіс буде доступний для доставки до, зауважте, 195 країн світу. І до відправлення приймаються документи та товари вагою до 30 кілограмів. Такі новини, інформація лунала від нас. А тепер давайте дізнаватися, що відбувається у світі. Більше про це розкажуть з національних новин України. Ну що ж, друзі, ми далі продовжуємо. До нас вже завітали наші наступні гості. Давайте знайомитися. Це Роман Хегай Семенов, режисер. Доброго ранку вам. А також Максим Какаркін. Це в нас актор, працівники Вінницького обласного академічного театру імені Садовського. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Так, друзі. Сьогодні будемо говорити так про виставу саме малюнки Марка Кропивницького. Вона вже відбулася, прем'єра в 2019 році, рік назад. Ви її презентували, показували і ще в 20-му також хочете її показати нашим вінничанам. Так. Це щось нове відбудеться в театральному житті. Що це за вистава? Я думаю, що в Вінницькому театральному житті це дійсно щось нове. Ну, я не хочу просто себе так вихваляти якось і рекламувати. Давайте. Да, ти мене рекламуєш, а я буду казати, ні, це все не так. Це все не так. Ну, так. Плохий поліцейський, хороший поліцейський. На контрасті з поліцейським. От ти такий позитивний, і моя дружина сказала, Макс такий правильний, от, надо, щоб ви работали на контрасті, а то це буде смертельна доза прекрасного. Класно. Все, давай, все. Хвалити ти бачиш. Дивіться, ну, насправді, у нас було, здається, вже три вистави.
Ми три вистави вже показали, і вже в 2020-му також вже йшла вистава. Ми почали. Якого числа ми стартували? У 2019 році? Ну, десь на початку року, не скажу точно. Ну, насправді це, мені здається, що краще Роман розкаже, це був це взагалі якби проєкт дипломний, так же ж? Так, так. Це дипломний проєкт Романа, якраз захищав диплом режисера цієї вистави. А ми його підопитні кроліки, якби можна. Тому що він зразу сказав, це буде проєкт, як це сказати, можливо, щось таке, знаєте, експериментальне. Проєкт експериментальний, проєкт, можливо, лабораторний, налякав нас, але і зацікавив цим самим. Тому що завжди цікаво щось робити нове, щось таке, що не робив до цього. І дійсно так і сталося. Ми в цій виставі, ну, не знаю навіть з чого почати. Можливо, з того, як це все починалось, можливо, з того, що це вже перелилось. Ну, якщо почати з того, що починалось, тобто ми спочатку отримали текст, і ніхто не розумів, що це має відбуватися. Поясню чому, тому що вистава, вона не незвичайна. Скажи, чим вона незвичайна? Вона незвичайна тим, що там відсутній сюжет, відсутній герой, відсутня п'єса. Цікаво. Це вже стандартний набор. Як це зрозуміти? Ну, тобто... Це уривки з багатьох п'єс, які скомпоновані якось. Малюнки – це тобто уривки, можна сказати, так? Ну так, просто деякі п'єси Кропивницький називав малюнки або замальовки, ну, малюнки так. Сільського життя в нього, як жанр визначено. І мені сподобалось просто слово, я дивлюся, а дійсно як малюнки, такі як якісь ескізи, просто альбом ескізів. Гарно. Ну, в принципі, я тому і жанр такий обрав, що темний альбом, ну просто альбом, як гортаєш альбом, а там якісь замальовки. Тобто це уривки з творів Марка Кропивницького, правильно? Так. Які твори увійшли, скажімо? Ой, дуже багато творів, там п'єс більше десятка, насправді. Там, до прикладу, я які? Перечитав. Наприклад, «Летає, бо ж павук», «Олеся», та що завгодно. Ну, будь-яку зараз п'єсу назвіть, яка на слуху в Кропивницького, там обов'язково буде якийсь уривок в виставі є. А ніхто не називе на слуху п'єсу Кропивницького? А, це було з одним з мотивів теж. Тому що ніхто, тому що ніхто не ставить Кропивницького, насправді. В театрі імені Кропивницького в місті Кропивницький не йдуть вистави за Марком Кропивницьким, насправді. Може, йде, ну там, якщо ви одна. Ви першопрохідець, можна сказати. Я просто подивився, ну матеріал довго я обираю, але якщо коли я вже зупинився на Кропивницькому і почав думати про це, то я зрозумів, що в принципі це Кропивницький, це якби його називають батько українського театру, той, що професійно починав. Але його не ставлять, його немає. Зараз в репертуарі наших театрів майже немає. Але це наша класика, і це наша класика, нам треба з нею якось жити. А жити ми з нею не вміємо, тому що ми починаємо її робити. А воно виходить якось не так, і люди це не хочуть дивитися чомусь. Треба її якось тоді, сучасний якийсь підхід до неї знайти. От я почав шукати сучасний підхід. І щоб не просто там перевдягти людей в сучасну одежу і сказати, от тепер я сучасний, а щоб це емоційно було зрозуміло теперішнім людям. Ці тексти, які досить архаїчні, дійсно. І той побут, який досить архаїчний, щоб він емоційно був зрозумілий сучасним людям. Ось у мене такий був задум. Тому такий вийшов експеримент. Ось ребята мене підтримали на свою голову і тепер мають проблеми. І тепер носимося. Так, а ще скажіть, будь ласка, що от коли я читала анотацію до цієї п'єси, так можна сказати, до театральної цієї постановки, там було написано, що сюжет головний не про людину, так, а про ось суспільство. Наскільки це вдалося ось показати людям? Ну, мені здається, вдалося. Це глядачам, мабуть, вирішувати, вдалося чи не вдалося, але мені здається, що вдалося, тому що ну, відгуки гарні, і я дивлюся, що ну, люди виходять з вистави емоційно заряжені, в них якісь виникають думки, в них якісь виникають відчуття. Це, я думаю, це вже вдалося. Є результат. Так, так, так. Хоча ну, я насправді не намагався цього зробити. Ін, ви ж режисер, ви ж постановник, так? Тому для вас, напевно, чи кожному вдалося показати свою роль, як то кажуть? Так.
Кожному вдалося показати, ну як, в них там ролей, там, в кожного там ролей 20, бо це уривки, уривки, уривки. І їм вдалося, тому що, їм в першу чергу вдалося, тому що коли я їм сказав, «Ребята, ось в мене є такий задум, а я вам скажу чесно, я не знаю, що з цим робити, бо я цього ніколи не робив і нас не вчили цього робити. Це експеримент повний від початку до кінця». Коли вони сказали, так, ми згодні, їм вже вдалося. Молодці. Так, тому що, розумієте, це процес важливий, і вони в процесі, вони змінюються, вони стають іншими, і я спостерігаю, як вони стають іншими, а вони спостерігають, як я стаю іншим. навіть такі були, да, емоції. Так, та це ж такий процес, він незмінний. Ну, ми завжди, ну, якби впливаємо один на одного, якщо ми в якійсь, навіть в цій кімнаті, наприклад, ну, мені здається, не вірусологічно впливаємо. Я маю на увазі, що навіть якимось своєю бездіяльністю, наприклад, своєю пасивністю, ми також можемо впливати на опонента, з ким ти. А якщо ми щось там ще якийсь фідбек робимо, як зараз модно казати, то, звісно, воно якби ти мені, я тобі, і ось цей процес якогось спілкування. Тим так важко зараз нам, коли ми всі сидимо по домівкам, по хатам. Але теж нормально. Ми знаходимо, можливо, себе. Як, наприклад, ти завжди на роботі, ти десь в якихось своїх виставах, своїх п'єсах постійно щось обдумуєш і додому прибігаєш, як то кажуть, поїсти і поспати. І тут ти бачиш, що ось в сім'ї, як ти там знаходишся, як ти там комунікуєш, придивляєшся один до одного тепер, і по-іншому якось себе відчуваєш, коли зробив ось цю паузу, таку якби вимушену, але тим не менш, ну, як вона теж виявляється якоюсь корисною. Повертаючись до вистави, до роботи над нею. Хотів дуже сказати, от, коли Роман прийшов і кинув нам ось цей дійсно матеріал, кинув, тому що чи нас в нього кинув? Віддав. А нас в нього кинув, тому що це як щось таке незнайоме, і ти туди кидаєш, чи випливе, чи не випливе, да, знаєте, буде плавати чи ні. І ось ми дивимось і читаємо, і він не знає, каже, я не знаю, що з цим робити. Я кажу, я не знаю, хто буде які ролі грати, я нічого цього. Зараз ви почитаєте, і, можливо, мене щось надихне. Ну, він лукавив трішечки, як режисер і людина, яка вже продумує наперед всі моменти, але він дав нам якийсь коридор. Дав коридор для того, щоб дійсно якийсь цей вибір впав на того чи на іншого актора. І так було цікаво, коли щось резонує. От ми читаємо там, ну, наприклад, я читаю один уривок, там в нашій виставі там зайняті ще троє людей, всього там четверо. Лише четверо акторів? Так. Четверо акторів? А хто ще на світі? Всі ролі. У нас грає Ганна Положенко, Андрій Побережний і Ліза Гриценко. І Максим Катерина. Якщо ви нас дивитесь, привіт! Так, привіт нашим друзям, колегам. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Да, до речі, в нас є в Фейсбуці сторінка і дуже багато. Ти смієшся, а я роблю. Користуючись нагодою, передаю привіт мамі і передаю привіт всім друзям, які, наприклад, нас вже дивилися, і які, можливо, ще не дивилися, але хочуть подивитись нашу виставу «Малюнки Марка Кропивницького». У нас є в Фейсбуці сторінка, яка називається «Театральне оточення». Ми її створили, щоб якби якомога більше людей, які також цікавляться чимось новеньким, тих, хто нас може знає, можливо, хто ще не знає, щоб якби там підписувалися і слідкували за новинами. А там ми поанонсуємо, коли в нас будуть прем'єри цієї вистави. І іноді закидуємо якісь там чи цікаві фотографії, чи якісь там, можливо, навіть зараз ми відеоролики з карантину писали. Або не, ну, якось потрібно було. У нас мала бути вистава 21 чи 22 березня, і вже пішов в карантин,
і люди вже деякі квитки купували, то ми їм вибачалися і хоч щось туди, якісь привіти посилали, ну, щоб якось оце комунікувати своїм глядачем. Тому що ми без глядача, це так, ми можемо щось робити, збиратися на репетиції, працювати над своїм вдосконаленням, але куди ж це має вийти? Все, що ми працюємо, ці наші напрацювання, вони мають вийти до глядачів. Якщо його немає, то театр не відбувається. Ну, Єжи Гротовський щось інше говорив, да, що можна робити театр і без глядачів. Туди не лізь. Шукай себе поки що. Сиди вдома, шукай себе. Але ми вважаємо, що дійсно, це, ось, якщо є ось кому це передати, потім назад ти отримуєш, ну, якби ту емоцію, ту енергію. Це спілкування. Театр – це спілкування, насправді. Тому що ми шукаємо свого співрозмовця в глядачах. Себе. Ось така ситуація. Хто не знайшов себе на карантині, шукає. Шукає себе в театрі. Дивіться, я хочу повернутися до ролей. Чотири виконавця, так, чотири актори, і так багато уривків. Як вдалося от втілитися в кожного, і як вдалося, я не знаю, виконати цю, так, вивчити це все? Тобто це ж ви ж це ж розповідали, так, ви ж до прикладу, комунікували. У вас, Максиме, скільки ролей? Так. Ой, я їх не рахував. Ну, у нас, знаєте, як виходить, у нас уривків, напевне, десь Рома казав, уривків 30. 30 з чимось. Ну, на чотирьох, ну, можливо, якщо розділити на чотири, десь кожному, майже порівно. У нас... Ні, там виходить, ну, в кожного просто... більше 10 ролей. Угу. В кожного. Просто, наприклад, в одному уривку я, наприклад, граю із, тільки з одною актрисою. В іншому уривку я граю з актрисою і з актором. Ще в іншому уривку я граю з усіма, ми в чотирьох. Іноді я один виходжу на моноложні. Ну, більше 10, так само в будь-якому випадку, в кожного більше 10. А як вони це перевтілюються, як їм це вдається, та я не знаю, якось роблять. І ось така динаміка, вона ж вимагає, щоб так, можна сказати, моментально перевтілюватися і змінювати свій образ з одного на інший. Це ж, мабуть, що важко. Ну, це і була частина експерименту. То це якби чому, може, я і зацікавив учасників в цьому, що я сказав, що ви можете спробувати те, що ви не спробуєте, наприклад, в виставах нашого театру, там, Садовського. У вас не буде такого досвіду. Ну, зараз його нема. Може, колись він буде такий досвід. Але у вас, ви можете щось спробувати, ви можете щось пошукати. Знову ж таки, я ж не кажу, що має так бути і більше ніяк. Ви можете щось пропонувати своє, ви можете пошук. Це експеримент, це справді експеримент. І мені це цікаво. Така форма мені цікава роботи. І вони так змінюються, вони щось пробують спочатку потроху, а зараз вже краще. І знаєте, що саме цікаве? От я зараз слухав Романа насчет експерименту. Тут експеримент якраз іде над актором більше. Тобто тут не шукаються форми. Роман не шукає тут форми якісь, як то кажуть, через плече ногу закидати. Ми кудись туди не виходимо. Ну, щось таке здивувати чимось незрозумілим, тим самим поставити якесь таке, якби, питання, і щоб хай там шукають, розбираються, що це таке. А тут іде якраз, я би сказав, такий тренінг актора. Як він, що він ще може? Що він ще може, на що він здатен? Так. І ось те, що Роман сказав, зацікавив нас тим, що отут ви можете це спробувати. Це, тобто цим дійсно він якраз нас купив. Те, що, по-перше, що ми можемо спробувати якісь моменти нові якісь характери, які, можливо, чому ми не зіграємо? Тому що, можливо, за кожним із нас в театрі вже є якесь закарбоване кліше, тобто якесь амплуа. І ми там виконуємо там таке чи таке. І ось цей коридор такий невеличкий. А ось тут він нам дає можливість, хочеш там, тут глитая, а тут павука. Я маю на увазі, що ми можемо більшу амплітуду, такий спектр осягнути більший. А ще чим цікаво, тим, що я маю
включитися, от саме в цій виставі, ось з одного персонажа на інший, буквально за якусь миттєвість, буквально за пів хвилини, поки там ми змінили декорацію. Тому що це все відбувається тут і зараз. У нас є невеличка декорація, яка складається з якихось 4 табуретів, які трансформуються по-різному, і цим самим ми робимо свій майданчик. Тут нам треба якусь лавку, це з'єднується окремі стільці, стіл, ми якусь піраміду навіть вибудовуємо. Але це все так, це такий фон, який не закриває там акторів. Тобто ми не беремо на перший план якусь декорацію чи якісь там дивацькі форми. А на перший план у нас все ж таки тут виходить актор. І тому це, ну, якби дуже цікаво. Чим мені ще сподобалось, це мені нагадало, знаєте, студентські роки, коли ти теж можеш спробувати багато-багато різних персонажів, поки ти шукаєш себе, наприклад, там, знову ж таки, повертаємося до пошуку себе, як актор. І, наприклад, якраз коли я теж маю професію, як і роман режисури, але я її отримав задля того, щоб стати кращим актором. Мені потрібна була вища освіта, і я після училища культури пішов теж в Карпенка-Карого заочно, отримав диплом режисера, і ми вже тоді починали з Романом ще тоді з актором ставити поруч вистави, і в нього режисерські задатки були, і він хотів це робити, а диплома не мав, а я мав диплома. І він так використовував один одного, там такий симбіоз такий був. І ми разом працювали. Рибка там, прилипала. Да. А потім я кажу, досить тобі вже за мій рахунок щось ставити. Йди і вчись, і сам вже. Іди своїми руками. І він пішов вчитися, а я нарешті став актором. Я жартую, але ось дійсно така. Але це правда. Дуже добре, коли є таке взаєморозуміння, і коли ви хочете експериментувати, і ви знаходите шляхи до цих експериментів. І вистава вже відбулась минулого року, і ви кажете, вона експериментальна, і вона все-таки вдалась, на вашу думку, якщо ми бачимо ось такі відгуки саме тих, хто грав у цій виставі. Так, так. Ну, відгуки від тих, хто грав, це найголовніше. Для мене актор головніший, в театрі взагалі і в цьому процесі. Глядачі, ну добре, ну комусь сподобалось, комусь не сподобалось. Все одно їх багато і вони різні всі. А актори, якщо акторам подобається, то тоді все прекрасно, тоді все буде. Тоді все. І зараз в період такого затишшя, карантину, актори працюють, вони працюють вдома, і вас вбиваються, мабуть, що і репетиції, але і глядачі теж не мають приводу сумувати, вони можуть подивитися на онлайн-платформі вже вистави, які вже відбувалися у театрі Садовського вже не багато років тому, так? Так, так. Це вистави, ну ті, що. Ну, я не всі бачив, що зараз транслюється, але це вистави такі старі, це наші архіви. Це ж пам'ятаєш це ж. Хто багато років тому так, ходив пам'ятаю. До театру, колись він має нагоду пригадати. Колись так? Ми в цих виставах стояли там в масовках. Ні, ну взагалі ці ж вистави вони знімалися дуже давно. Це не те, що там робилася спеціально телевізійна версія вистав, а це знімалося, ну, власне, для архіву, для себе. І зараз маємо нагоду це підняти. Ти, хто бачив це, згадати, а хто не бачив, подивитися, як було раніше, там років 15 тому, наприклад. Бо зараз сьогодні, здається, щось буде теж таке досить давнє. Так, здається, чи «Осіння мелодія», ось недавно був Бомарше «Друження Фігаро». Зараз згадав цю виставу і згадав, ми з Романом були назначені на одну роль. На роль Керубіну. Ага. Ось, як вони. Так, і ми мали грати одну цю роль, і я не хотів грати цю роль, чи що таке сталося. Я швиденько поступив в театральний університет і оставив Рому самого на цю роль. Але потім, коли приїхав з сесії, то Віталій Євдокимович поставив мене, а я працював актором і артистом балету паралельно. Тобто я прийшов взагалі на роботу в театрі як артист балету, бо в мене була підготовка артистична, танцювальна. І Віталій Євдокимович каже, о, поки що давай на цій, а потім потихеньку будеш працювати. І я думав, о, не буду цю вже роль грати, вже Рома там один залишився, може вже і
не буду зайнятий всі вистави, буду готуватись до наступної сесії. Ні, будеш працювати, але будеш працювати безпосередньо танцювати. І Рома тоді ходив, там, ну що ти там танцюєш, а я тут знаєш лі на ролях між заслуженими і народними. І потім якось так, такий момент стався, що Анатолій Вольський, народний артист, тоді ще був заслужений, каже мені: «Так, Макс, готуйся, кафтанчик буду передавати тобі». Я не зрозумів, що сталося там. Я поговорив з Віталієм Відокимовичем, він сказав, дав мені добро. «Та що таке, про що мова взагалі? Будеш грати Фігаро?» Кажу: «Як це так? Ти та будеш грати Фігаро?» Ну, я не пам'ятаю, що я з тебе так знущався, що ага, ось я тут граю, а ти тут танцюєш. Ну, дай мені цікавіше розповідь зробити. Я не пам'ятаю такого, що ти з мене зробив? Ну, домовили, що... Хороший поганий. Хороший поганий, але не настільки поганий. Ну, поганий, але ну, трошки ж хороший. Значить, це моє бачення. Він, мабуть, не знущався, а я дивився і думаю, дивиться так, як наче дивиться, як наче знущається. Він просто в очі було підфарбовано. Ну, творчі ти... люди, що тут можна сказати? Так, а потім виявляється так, що передали мені роль Фігаро. Ну, я не знущався з Роми, вже як був Фігаро, він був, як то кажуть, вже в подмастір'ї Фігаро, ну, да, Керубіна. Я не знаю, я зараз просто... Це було смішно, мені було незвично. Я звик до Вольського, я цю роль грав там років з 10, мабуть, вже починав як молоденький хлопчик, ну і дійсно тоді молодий був. Потім 10 років пройшло, мені все тяжче, щось, я вже ж старію. До Вольського звик, а тут виходить новий Фігаро, такий вже інший, цікавий. Маленький, можна сказати, по відношенню. Там же ж як, Анатолій Миронович теж казав, ну, якась така йде не зовсім, якби, не то, щоб справедливість, але коли, каже, я вже впевнений грати ну, інші ролі, там, знаєте, іноді в акторів так буває, їх ставлять на роль, поки вони трошечки молодші, вистава має аншлаг, має успіх, іде довгий час, актори старіють, а роль має залишатися на тому ж місці. І ми це розуміємо внутрішньо. Наприклад, з Ромою граємо Лукаша теж на одній ролі. Уже, вибачайте, Лукаші скоро дядька Лева можуть грати, а ми ще там. І ми маємо відповідати, можливо завдяки тому, що ми в таких обставинах, ми маємо виглядати молодше, і, можливо, нам це вдається. Хто скаже, що нам по 60 з Ромою вже? Ніхто ж не повірить, якщо правда. Поки ще не виймеш і не походиш стаканчик. Ніхто ж не вірить, що вже у віці. Ну що ж, дякую вам сьогодні, що ви завітали. Додали цього жартівливого такого, знаєте, емоції жартівливої в ранок. Ми вам дякуємо велике. Надіємося, що зовсім скоро після карантину ми також зможемо прийти на виставу, так, малюнки Марка Кропивницького, побачити її особисто. Бо мене зацікавили, думаю, Наталочку також. Дійсно. Як ви перевтілюєтеся швидко. Ваші. Так, в іншу роль. Тому дякую вам, що ви до нас сьогодні завітали. Я нагадаю, у нас у студії були гості Роман Хегай Семенов, так, у нас режисер, та Максим Какаркін, актор. Дякуємо. Дякуємо ще раз за такий емоційний гарний ранок. А ми далі продовжуємо. Друзі, дякую. Давайте дивитися наступну рубрику, після якої повернемось. Якими мають бути заняття на дошколярику, аби не сформувати негативного ставлення до школи, обговорюємо у батьківському чаті цього тижня. В першу чергу відкриті для дітей, щоб кожна дитина не боялася висловити себе, свою думку, щоб вони всі ці уроки були направлені на дружбу, на колектив, в першу чергу, і на дитячу особистість. Якщо дитина вільна, вона завжди готова до сприйняття інформації. Ми ходили на дошколявик, нам дуже подобалось. Ну, ми вже пішли на дошколявик, ми вже вміли читати, ми вже повністю читали все. Оці друковані зошити, ну, це вже ну, забагато для дітей. Ну, і як ми раніше працювали тільки в тоненьких зошитах, а зараз так, ще й друковані. І ну, дітям дійсно важко, нагрузка трошки. Чимось зацікавлювати, наприклад, мотивувати, щоб більше проходило, можливо, в ігровій формі навчання. Саме в командах, щоб їх вчити вже взаємодіяти. Побільше інформації про саме місто наше, щоб розповідати, тому що батьків не завжди є така можливість. Про Україну,
І, можливо, про школу розповідати, там нічого страшного немає, хоча всі діти садочку хочуть в школу. Їм цікаво, коли там якісь їм викладають, якісь дають нові знання, але в ігровій формі. В мультиках вони це краще запам'ятовують і хочуть тоді ходити займатися. Поради психолога Тетяни Окаєвич. Провідною діяльністю дошкільної освіти є розкрити потенціал дитини. І, звичайно, надмірними уроками ми можемо, звичайно, відбити вже цікавість до навчальної діяльності. І за цим стоїть вже виснаження дошкільника, яке включає в собі ось такі симптоми. Перше з них – це зниження опірних сил організму, тобто знижується імунітет. Дитина починає швидко або часто хворіти. Наступне – це порушуються її когнітивні функції, тобто швидка виснажуваність, низька переключеність уваги, порушення запам'ятовування. І ще один із основних симптомів стоїть – це невротичні ось такі розлади дитини. Вони включають в себе покусування нігтиків, крутіння волосся або ж вокальні або мімічні тіки. І звичайно, ми маємо завжди пам'ятати, що секцій або гуртків має бути не більше 1-2 на тиждень. І, звичайно, батьки мають спрямовувати свою увагу на провідну діяльність дитини – це ігрову. Тобто сюжетно-рольова гра має займати 45 хвилин двічі-тричі на день. Тому що в цьому вона нас доганяє значно більше, ніж батьки про те думають. Це фантазування, це підвищення інтелектуальної діяльності. І, звичайно, це йде на користь. Інтелектуальні заняття або фізичні, творчі – це дарує для малюка таку пластичність мозкової діяльності, що збільшує стресостійкість нервової системи. Батьки мають відчувати цю цінну грань між дитячим «я хочу» і «потрібно», адже в неї має залишатися відчуття дитинства. Друзі, ми далі продовжимо. Для тих, хто, можливо, трішки пропустив, ми хочемо озвучити про те, що Вінницький театр пропонує переглянути трішки давні такі, можна сказати, вистави, які знімалися, можливо, 20-15 років тому назад. Можливо, хтось пригадає ці вистави, хтось, можливо, ходив на них. Хочемо трішки вам озвучити, коли це відбудеться і де можна їх знайти. Отож, під час карантину демонструватиме Вінницький театр вистави. Подивитися комедію можна буде на офіційному YouTube-каналі. Вона стала вже другою з репертуару театру, на якій глядачі могли побувати віртуально, друзі. Вінничани вже змогли насолодитися грою вінницької трупи, переглянувши театральну версію Софії Потоцької, саме ж Софія, за п'єсою Селізньова, а також було продемонстровано розумну казку «Дюймовочка» та «Метелик». Ось так, і вже сьогодні, саме 8 квітня, можна буде онлайн побачити драматичний етюд «Осіння мелодія». І потім вже далі, вже в подальші дні, буде п'єса Дейла Вассермана «Політ над гніздом Зозулі», це 10 квітня. 14 квітня буде театралізоване шоу «І все життя театр», 16 квітня – драматична поема «Шевченка сон», 22 квітня – драма «Винниченка молода кров», і 24 квітня буде «Зворушлива історія Бог пообіцяв». Отож, заходьте на онлайн-платформи і долучайтеся до вистав Вінницького обласного академічного драматичного музичного театру імені Садовського. Ну а ми пропонуємо вам переглянути наступну рубрику, а саме музичний кліп, щоб трішки додати ось ритмічності у вашій ранок. Тож просто зараз музичний кліп. Що ж, програма «Новий день» триває, і ми хочемо вам представити вже наступного гостя, який з нами на зв'язку, на скайп-зв'язку. Це Олександр Онофрійчук, соліст Вінницької обласної філармонії. І також хочемо сказати, що це фіналіст проєкту «Голос країни», також переможець проєкту «Крим Мюзік Фест». Тож, Сашо, ти є на зв'язку, ми можемо почути тебе? Всім доброго ранку. Ой, доброго ранку. Сашо, як ти на карантині? Тому що ми знаємо, що філармонія перебуває на карантині. Ти зараз вдома займаєшся? Так, я зараз вдома, так як і всі музиканти, всі творчі люди. Ну, зараз
може, більше часу з'явилось трошки пограти на бандурі. Ось. Це один такий із плюсів. Чим ще я займаюсь? Ну, звичайно, слухаю музику, читаю. Багато часу проводжу в інтернеті. Ось так. А в інтернеті ти шукаєш інформацію, чи, можливо, ми бачили, що все-таки викладаєш відео саме музичне зі своїми піснями? Так, ну і читаю якусь інформацію, яка мене цікавить, і також виходжу в прямі ефіри, співаю для глядачів, слухачів в прямих ефірах. Ось два рази я вже це робив. І, в принципі, відгуки хороші, і я думаю, буду ще це робити не раз. То що, можливо, Олександр, ти нам і в прямому ефірі зіграєш, що ми тебе могли почути втретє, так мовити? Я думаю, це можливо, але це вперше дійсно, що я так в прямому ефірі для вас буду виступати, що я собі вдома і спілкуюся і з вами, зі студією, і мене, як то кажуть, бачать по телебаченню. Ну, звичайно, в мене є інструмент вдома, тому я не нудьгую, бандура у мене є вдома. Коли десь якийсь поганий настрій, я беру, граю на бандурі, співаю. Десь згадую якісь пісні, які я раніше грав, бо я більше так вокалом займаюся, так? І ми знаємо, можу для вас виконати пісню. Ми знаємо, що саме із бандури ти розпочинав свою творчу діяльність у Козятинській музичній школі, це так? Так, так. Це перші такі музичні кроки. Коли я зайшов в кабінет до свого вчителя по класу бандури, і він заспівав і зіграв, в мене пішли мурахи по тілу. І ну, з того моменту бандура – це для мене такий дуже близький і символічний інструмент. Ну що ж, давай тоді дарувати мурахи не тільки так тобі, а ще нашим глядачам. Ми хочемо почути вже просто зараз, як вона звучить, адже це таке трішки нове амплуа у твоєму стилі. Так, я надіюсь, що буде добре чути. У мене такого обладнання вдома немає, так що на суперпрофесійному рівні робити такі трансляції, але ну, я думаю, щось той буде чути. Чути добре, так. Ніч яка місячна, зоряна, ясна, видно, хоч голки збирай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку вгай. Сядемо в купочці тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться полем туман. Ти ж не лякайся, що змерзнеш, лебідонько, тепло ні вітру, ні хмар. Я пригорну тебе до свого серденька, воно палке, мов жар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палка, мов жар. Дякуємо за такий музичний дарунок. Це дійсно, Сашо, подвиг такого раночку проспівати, прозвучати, тому що ми всі знаємо, що зранку голос ще спить, ще зовсім не прокинувся, але це звучало круто. Дякуємо. Так, надіємося. Дякую. Ну я не намагався якби дуже голосно співати, тому що сусіди, можливо, ще теж сплять, а я їх можу розбудити. Але мені здається, що це вранці було б дуже гарно, коли прокидатися під таку пісню відому. Під живу музику, живе виконання. Ми побували наче на концерті. Дякуємо тобі, Саш. Справді класно, дуже класно. Мені сподобалось. Бандура.
Ну, це немає слів просто. Мурахи по тілі, як ти казав. Як тобі допомагає саме от бандура і спів, музика перебувати на карантині, якось налаштовуватись на позитив? Ну, знаєте, музика – це таке чудо, яке створили люди, що в будь-яких ситуаціях ти послухаєш якусь хорошу пісню, там свою улюблену музику, і все одно тобі стає легше, тому що це і якийсь і культурний порив, і розслаблення. Ну, музика може тобі дати усе, що ти хочеш в моральному плані. Так. Ну і ти дійсно зараз працюєш в творчому плані, і можливо якісь вже є такі напрацювання і якісь там мрії, плани, які ти мрієш реалізувати вже по завершенню карантину. Поділися. Ой, планів насправді було багато, ну вони нікуди не діваються. Ну, по-перше, те, що я вирішив записати такий альбомчик на бандурі. Чисто спочатку це було як декілька композицій для себе. Але потім, коли я приступив до запису, я зрозумів, що потрібно більше пісень заспівати, щоб хоча б там 9-10 пісень, щоб це був такий альбом, і присвятити його своєму вчителю і своїм бабусі, дідусю. І ці пісні я знаю з самого дитинства. Потім я вже почав цікавитись іншою музикою, але ці пісні завжди за мною, я думаю, будуть на протязі життя. І по-друге, у мене такі були плани, і зараз я також про них думаю і аналізую це все діло. До речі, я робив концерт сольний в театрі. Там була і світова така класика, і український романс. Ось тому я планую, коли це все закінчиться, більше так свої сили кинути саме на програму українського романсу. Дуже б хотілося мати такий, скажімо, концертний репертуар. В принципі, він є, його потрібно просто правильно аранжувати і відрепетирувати гарно. Відшлифувати, так довести до цієї грані такої. Ми бажаємо, щоб в тебе це все здійснилося, і бачимо, дійсно, в тебе такий широкий творчий діапазон, розвиваєшся в різних напрямах. І розкажи трішки про онлайн-концерти, які саме ти проводиш у Фейсбуці, що це за пісні і, можливо, які надалі будуть, щоб трішки так зацікавити глядачів, на що їм сподіватися, як долучатися до твоїх концертів. Добре, ну перший раз, коли я виходив в прямий ефір, ось я вийшов в прямий ефір поспілкуватися з людьми, почути, що вони хочуть чути від мене, можливо, якісь є питання. Ну, заодно я і зіграв декілька композицій на бандурі. Ось це був такий перший ефір, я виходив, і, в принципі, я його ніяк про нього не розповідав нікому. Просто так вийшов спонтанно. А другий ефір, от нещодавно я робив зі своїм хорошим другом Денисом Шинкевичем. Ось це такий був вечір авторської музики. Тому що з Денисом з 2014 року ми записали біля 10 композицій і зіграли їх акустично. Денис взяв гітару, автор музики і слів, Денис Шинкевич. Взяв гітару, я приїхав до нього в гості, і так ми поспівали для слухачів, глядачів. Ось я так бачу по коментах, що сподобалось людям. І майбутній, я думаю, що, можливо, я ще вийду в ефір з бандурою поспіваю. Можливо, ще я вийду в ефір, поспіваю світові хіти з Денисом. Ось, можливо, я ще вийду мінусовочки якісь познаходжу. Я зараз бачу, що так інші артисти роблять, коли немає вдома такого інструменту якогось універсального, який би краще показав пісню, музичний супровід, то, в принципі, можна це зробити з мінусовкою, просто сидячи вдома. Планів, я так зрозуміла, є багато, і це класно. Саш, ми хочемо тебе ще попросити, зіграй нам ще, можливо, романс. Ти казав, що так, над цим працюєш, можеш нам зіграти? Що зіграти? Романс, ти казав, що ти ще працюєш над романсом. Так, щось романтичне вранці. Дивись, 8:49, твоїм сусідам вже точно пора вставати для того, щоб не проспати весь день, тому потрібно їх трішки розбудити. Ну, ви знаєте,
Ну, в принципі, тут і «Нічика місячна» – це також романс. Будь-яка пісня, яка співається про кохання, про любов, в принципі, її можна віднести до поняття романс. І в українській культурі таких пісень насправді дуже багато. А взагалі це слово пішло більше так з Іспанії. Ось. Ну, зараз спробуємо. Так. Ну, пісня, значить, «Якби мені не тиночки». Якби мені не тиночки та й не перелази, ходив би я до дівчини по чотири рази. Якби мені не тиночки та й не перетинки, ходив би я до дівчини та й щовечоринки. Галю, серце, рибко моя, що маю діяти? Хотів би я тебе одну цілий вік кохати. Хотів би я тебе одну цілий вік кохати. Клас. Дякуємо, дякуємо за такий музичний дарунок. І дуже приємно, Сашо, що ти звертаєшся і до витоків, саме до української народної творчості, і виконуєш і світові рок-хіти. Це дійсно така скарбниця, яку потрібно цінувати і шанувати. І приємно, що ти ділишся з нею і з вінничанами. Ну, тому що Україна, українська музика така і академічна, і ну, серйозна музика – це частинка світової музики. Тому, якщо у нас є що показати, чому б це не показувати, чому б це не робити? Звичайно, є і світова культура, світова музика, ось якою я також цікавлюсь. Тому, ну, все одно я працюю все одно в музиці. Ось. Будемо сподіватися твоїх наступних онлайн-концертів. Глядачам хочемо нагадати, що в ефірі в нас був на зв'язку Олександр Нофрійчук, соліст Вінницької обласної філармонії. І хочемо сказати, що сьогодні впродовж 2 годин для вас працювала Інна Галецька. Та Наталія Шевчук, бережіть себе, усіх любимо. До зустрічі. До побачення.